4 смерті, спричинених COVID-19 і 95 нових випадків коронавірусної хвороби за минулу добу виявили на Волині. Захворіло 28 влучан, а також 18 мешканців Володимир-Волинського району та 16 жителів Нововолинська. 9 нових випадків у Луцькому районі. 7 мешканців Любашівщини підхопили COVID-19. 6 нових випадків зафіксували на Ківерцівщині. Захворіло 3 мешканців Шацького району. По 2 нових випадки виявили у Ковальському, Любомльському, Маневицькому та Рожищенському районах. На жаль, 4 випадки захворювання на COVID-19 закінчилися летально. Померли 3 лучан і 1 мешканець Ківерцівщини. За весь період пандемії коронавірусну хворобу підхопило 7031 особа. Загалом в Україні недугу виявили у 181 237 осіб. За минулу добу підтвердили лабораторно 2884 нові випадки COVID-19.